8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску ТНМ. В студії для вас працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Сьогодні, 22 січня, вся країна відзначає День Соборності України та 100-річчя проголошення незалежності Української Народної Республіки. З цієї нагоди о 12-й годині у Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії відбудеться святковий концерт. А о 15-й в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбудеться офіційне відкриття виставки, підготовленої Українським інститутом національної пам'яті та присвяченої перебігу Української революції. Продовж цієї теми – історичне минуле крізь призму культурного надбання. В обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відбувся літературно-мистецький вечір, присвячений 99-й річниці так званого «Акту Злуки», коли об'єднались Українська Народна Республіка із західними землями України. Захід організували працівники мистецтвознавці обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, а також викладачі та учні дитячої школи мистецтв номер 2. Більшість творів, які прозвучали протягом заходу, створила викладач школи, композиторка, знана далеко за межами Миколаєва та навіть України. Це творчий вечір миколаївського композитора Ірини Ігорівни Степанової-Боровської. Ми граємо її произведення. Дева Марія, дует. Ну от, з початку року ми готувалися до цього виступлення. Автори заходу поєднали поезію Дмитра Кременя, художні твори живописця Андрія Антонюка і музику Ірини Степанової-Боровської. Це теж відповідає ідею соборності – поєднати творчість, поєднати образний зміст творів різних представників різних видів мистецтва в одне ціле. І не треба тут шукати якихось таємних змістів, тут грають роль тільки асоціації. На захід запросили представників управлінь культури, директорів музичних шкіл, вчителів, студентів, учнів і усіх небайдужих до культурних течій. Для Євгена, учня першої школи, літературно-мистецький вечір став приводом вперше побувати в музеї імені Василя Верещагіна. Приїхав сюди разом зі своєю групою із художньої школи. Тут перший раз, поки що мені дуже цікаво. І о концерті узнав тільки по приїзду. Тому нічого сказати не можу зарані, але думаю, що буде дуже цікаво. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві живе перша кицька з протезом. Тваринка залізла до трансформаторної будки і її вдарило струмом потужністю 380 вольт. На щастя, поруч опинились люди, яким була небайдужа доля Матильди. Які ж рятували всім гуртом? Дивіться далі. Матільда і її братик Бубочка мешкали на території аеродрому Кульбакіни. Тварин підгодовували Аня і Наталія, які служать в морській авіації. День, коли сталося нещастя з тваринкою, жінки пам'ятають дуже добре. Я була красна зміна, я здавала екзамени. І коли я прийшла з екзамена, мені наші хлопці сказали, що Мотя залізла в трансформаторну будку і ударила током. От. Що вона лежить, там вмирає. У неї вивернута була повністю задня лапа від тока. От. І от тут на шейці у нього була дірка така, відкуди вийшов ток. Жінки викликали таксі і поїхали до найближчої ветеринарної клініки. В таксі я їхала з мислю о тому, що ми її будемо умерщвляти, тому що побачив все це місиво із кошки, от. І майже не було погляду, тому я була тільки настроєна на худше. Однак ветеринар Мирослава Чернохатова, до якої привезли Матильду, приспати кішку відмовилась. Натомість запропонувала перечекати першу, найбільш критичну добу. Вона минула без ускладнень, але струм сильно пошкодив задні кінцівки тварини. Їх довелось частково ампутувати. Весь цей час Наталя, Аня, а також волонтери організації «Фенікс» збирали гроші на лікування Моті. Если кошка бездомная, нужна помощь там, в оплате лечения, то мы с помощью зоозащитной организации «Феникс» там, в нашей группе выкладываем объявление и собираем на это деньги. Вот так получилось с Мотиком. Мне позвонили, просили помощи. Завдяки волонтерам про ситуацію із Мотією дізналися ветеринари з Одеси і запропонували зробити протез на задню ліву лапку. Активістам необхідно було зібрати кошти лише на його виготовлення. Це 4,5 тисячі гривень. Всі інші витрати взяла на себе ветлікарня в Південній Пальмірі.
Ну, мы очень счастливы и рады, что она выжила, и если она уже столько пережила за свою недолгую жизнь, я думаю, что жизнь у нее будет хорошей, долгой и счастливой. А цими вихідними Матільду виписали із ветклініки, і вона поїхала до нової господарки. Забрала до себе тваринку волонтер Марина Матвієнко. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, Богдан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. Також стало відомо, що сьогодні, 22 січня, на протязі доби в Миколаєві та області очікуються складні погодні умови. Сильний північно-східний вітер в поривах від 12 до 24 метрів на секунду. Сильний сніг, хуртовина, на дорогах ожеледиця. Такі погодні умови збережуться і вночі 23 січня. Тож населення міста в період нагоди просимо при паркуванні у дворах забезпечити безперешкодний проїзд комунальної техніки та не виїжджати з міста без нагальної потреби. На цьому ранку новий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось вже по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.